все нам вдалося, ми в ефірі. Ми в ефірі одночасно і на Фейсбуці, і на Ютубі. Може потім ще когось додамо, але зараз і цього хватає, на Фейсбуці так мало хто дивиться. Ну що, сьогодні у нас 29 січня, 19:00. І тому по середам в нас традиційно ми зустрічаємося з Дмитром Гнапом. Доброго дня, Дмитро. Ілі доброго вечора, що в нас там? Добрий вечір, швидше за все. Вже добрий вечір. Сьогодні у нас 29 січня, сьогодні День Героїв Крут. Таке свято сумне з одного боку, а з іншого показує, як безнадійна справа може бути не такою вже безнадійною. Коли Ну і взагалі скоро починається лютий. А лютий – це місяць, коли почалась війна ще у 2014 році. В нас прийнято вважати, що 20 лютого почалась у 2014 році війна, окупація Криму, але тому що хтось знайшов медальку неофіційну, на якої було так викарбовано. Справді почалося все ж таки 24 лютого, це такий теж, але у 2014 році. Тоді поставили перші блокпости на виїзді з Севастополя, закрили Севастополь і російські війська фактично окупували Севастополь. От 24 лютого 2014 року таке от було. Ну і раз такий у нас вже місяць, лютий, ми напевно і будемо більше говорити про війну весь цей місяць, ніж в будь-інший. Все ж таки 11 років спочатку, 3 роки спочатку великого вторгнення. Поэтому, так що тут все якби склалось. І що я помітив, що декілька днів тому Трамп сказав, там у нього цитата була така, що Зеленський боровся з набагато більшою силою, набагато більшою, набагато потужнішою, він не повинен був цього робити, тому що ми могли б укласти угоду, я б міг укласти угоду, а Зеленський вирішив, що я буду воювати. Росія має 30 тисяч армію танків, ну і так далі. А потім ми почали вливати обладнання, вливати, і в них була сміливість використовувати обладнання. Ну, от такий Трамп, у нього тексти завжди якісь такі дуже абстрактні. Про 30 тисяч армію танків ми наступного разу російську поговоримо. І про те, як вливали, теж треба розібратись. Тому що тут багато чого. А от про що сьогодні, я б хотів почати з чого, що от цій фразі Зеленський взагалі тут ні до чого. Ну от зовсім. Зеленський і не збирався воювати, і у нього ж і планів таких не було. І коли Трамп каже, що треба було укладати угоду, так зелені все ж це і робили. Якщо пригадати всю історію... Просто перестати стріляти. Так, да, почалось з того, що просто перестати стріляти. 8 січня 2020 року, хто не пам'ятає, була Уманська встреча Зеленського, Єрмака і Патрушева, на якій все було вирішено. І коли... Тобто, поки що документи не відкривають, але з того, що відбувалося далі, зрозуміло, що там домовились. Що віддаю про основну канву, про що потім і стало в СВО, да, цілями СВО. Сухопутний коридор в Крим, вода в Крим, Запорізька атомна станція, електрика до Криму, ну і там демілітаризація, денацифікація, що підрозумівало собою, що Азов буде знищений. Тому що на той момент Азов було єдиною силою, яка хоч і була в Нацгвардії, але залишилась від добровольчих батальйонів. Тобто єдина була така потужна сила, яка могла, з точки зору росіян, могла би воювати іменно з росіянами. Вони не бачили іншої армії. Ну і це не дивно, що не бачили, тому що ми ж пам'ятаємо, що далі було. Що весною 2020-го почалось розмінування Чонгару, будівництво хабу, Верещук з Резніковим бігали, кричали, що все, у нас все буде нормально. Потім почалось велике будівництво доріг, там же ж на сході і на півдні. Потім
військові замовлення всі згорталися, завод імені Малишева взагалі не мав державних замовлень, ну майже там на один танк було. Та? Сусідній Харківський ХКМБ, завод, комбінат бронемашин, взагалі у них було замовлення на один БТР, і вони працювали один день на тиждень. Один. Київський завод зовсім стояв. Слуги продавали в Емірати. Житомирський завод теж стояв, там отмивали бабки і були скандали. Потім закрили повністю ракетну програму, закрили. Уряд Зеленського не дав гроші Павлоградському хімічному заводу, єдиному виробнику пального для ракет, і закрили завод. Закрили проекти Нептуна, Стухну закрили. А там же ще що було. Я от зараз, коли готувався, час пройшов, я це якось і забув. Але влітку 2020 року Зеленський взявся за ліквідацію протиповітряної оборони взагалі. Там була прийнята доктрина, візія повітряних сил 2035, коли планувалося скоротити 3 бригади тактичної авіації, 2 бригади транспортної авіації і 6 зенітних ракетних полків. Тобто залишити взагалі зовсім, що приходьте люди, беріть і стріляйте. Так що тут і тому що все от люди виконували, що їх Путін просив, все виконувалось. Ну, там просто, я так зрозумію, що Путін вирішив, що раз так люди хорошо йдуть, то можна ще і, окрім того, що було домовлено, можна взяти і Херсон, і Миколаїв, і Одесу, і на Київ пойти, і Чернігівщину, і Сумщину, тут поставити свою владу. Ну, то есть, тут аппетит-то вже розігрався. І от это... І от, казалось би, що ж тут могло б піти не так? А не так пішло, то що люди в Україні вирішили, що не треба тут росіян. І ми ж пам'ятаємо перші дні війни, так, коли всі зібрались і пішли. Коли в воєнкомат була черга, що автомати роздавали дійсно майже з вантажівок майже роздавалися. І многим не хватало, і люди виходили і з бандеровськими смузі просто, а в Херсоні і зовсім без зброї. Ми пам'ятаємо Суми, пам'ятаємо, так? Коли там люди просто відкривали склади і брали зброю, і фактично в Сумах ж росіян не було. Вони проходили скрізь, їх там палили. Так що і Миколаївська область, коли захистили теж зі зброєю, яку з охотничими ружьями. І це такий був підйом, і те не учли. Не учли. Ні росіяни не учли, ні наша влада. Ну і ось тепер. Ну, я така велика була вступ. Я просто хотів сказати, ви ж пішли у перші дні на війну. От як ви пам'ятаєте, як воно було от у перші дні? У мене десь є фотографія, треба буде якось її запостити, не знаю, на Фейсбук чи на Телеграм. Коли я 25 лютого зранку стояв у довжелезній черзі з чоловіків у Хмельницький міський ТЦК. Всі були бажаючі потрапити у військо для того, щоб захищати Україну. Тут варто ще раз зробити таку обмовку для нашої лібертаріанської спільноти, яка це дивиться, цей ефір, що ми йшли не владу захищати, не державу захищати. Особисто я за себе скажу, давайте так, бо це не зовсім по-лібертаріанськи узагальнювати, говорити за інших. Я за себе скажу, що я пішов зупиняти агресію. Тобто ось є принцип неагресії. Росія, росіяни, російські солдати, Путін, Кремль там і так далі, його порушили. Ось у нас є агресор, у нас є жертва агресії. Жертву агресії треба захистити. Все, для мене інакше просто питання не стояло. І тому я, взявши в руки зброю, ну точніше, долучившись 25 лютого 22 року до 3-ї окремої танкової бригади в якості заступника командира танкової роти, так, почав, власне,
участь у цій війні. І я дуже добре пам'ятаю, ще протягом, наприклад, мій двоюрідний брат, здається, ще 2 місяці ходив у військкомат, бо ми прийшли з ним разом, але оскільки я був офіцером запасу, то мені пощастило в цей перший день проскочити цю чергу і потрапити у військову частину, 3-ю танкову бригаду. Бо от ми прийшли з ним вранці до Хмельницького ТЦК, там стоїть величезна черга, напевно, людей на 400. Ми так постояли, думаємо, до кінця дня навряд чи потрапимо у військо. А тут виходить якийсь мужичок ТЦКшник і каже: офіцери є? Нас підняло в черзі там руки десь чоловік 20. Він забрав всіх нас, і я в перші ж дні потрапив до війська. А мій двоюрідний брат, він не офіцер, він сержант, він потім ще десь майже 3 місяці ходив, оббивав пороги, аж зрештою, поки на початку літа 22-го року він тільки потрапив до 79-ї десантно-штурмової бригади і потім брав участь більше року в боях під Кураховою і Мар'їнкою. Так що кілька місяців українські чоловіки показували оцей своє бажання зупинити ворога, зупинити агресію. Вони в цьому плані, я вважаю, були лібертаріанцями, тому що залишаються лібертаріанцями, тому що вони пішли зупиняти агресію і відстоювати передусім свою свободу. Не Зеленського, не Генеральний штаб, якого й не було перший місяць війни, про це ми також говорили. Так що ось така історія. А, до речі, я б хотів би повернутися, Дмитро, до сьогоднішньої дати історичної. Я про це писав. Так, зараз чи пізніше? Давайте зараз уже раз. Давайте, якщо у нас буде такий історичний вступ, так би мовити. Сьогодні 29 січня, День пам'яті героїв Крут. Українська державна пропаганда дуже-дуже любить це свято, тому що показує, що українці ось такі жертовні. Подивіться, значить, молоді студенти юнкера, скільки 107 років тому, взявши зброю, пішли зупиняти більшовиків і більшовицьке нашестя на Київ. Тому, мовляв, українські чоловіки, будьте гідними, значить, подвигу захисників Крут і теж виконуйте свій конституційний обов'язок, кажуть нам державні пропагандисти з ефірів телеканалів, з теплих студій у Києві, самі при цьому на війну не йдуть. Але українська державна пропаганда і українські історики, вони замовчують один цікавий факт. А чому ж взагалі сталася ця битва під Крутами? Чому там 500-600 цих київських студентів та юнкерів разом з там сотнею цих козаків вільного козацтва, козацького куреня, чому лише вони пішли захищати українську столицю? Адже буквально за півроку до того, у 17-му році, військо УНР налічувало майже 300 тисяч багнетів, 300 тисяч солдатів-українців, які після розпаду Російської імперії влилися до війська Української Народної Республіки, і раптом з літа 17-го року до січня 18-го року, коли ця битва під Крутами сталося, виявилося, що Київ нікому захищати, тому що величезна 300-тисячна армія УНР за трохи більше ніж півроку через дебілізм Центральної Ради і керівництва Української Народної Республіки просто розтанула. Більшість людей пішли додому, тому що вони думали, що Центральна Рада проголосить всім нарешті дарує право на землю всім українським селянам, а в більшості всі українські солдати на той час були селянами, яких Російська імперія просто забрала, так би мовити, від своїх селянських господарств, вимуштрувала, вдягнула там шинель, дала в руки рушницю і змушувала захищати там інтереси цього царського дому Романових. Коли ж Російська імперія нарешті розпалася, то українські селяни повернулися з фронтів Першої світової війни, вони повернулися додому і очікували, що ось проголосила себе там нова влада ця в Києві, УНР, що вони тепер дадуть нам волю і землю.
Але оскільки Українську Народну Республіку очолювали соціалісти Грушевський та Винниченко, які в чисто соціалістичному стилі хотіли якогось усуспільнення землі, вони не хотіли, щоб на землі був власник, вони не розуміли українське селянство, то вони тягнули кота за хвіст, так, дамо, оголосим, не оголосим, приватну власність на землю, от в наступному універсалі, може через місяць, через два, тягнули кота за хвіст, зрештою військо, яке складалося 300-тисячне з українських селян, просто порозходилося по домах. І від великої армії УНР на січень 18-го року залишилося лише 15 тисяч людей. 15 тисяч бійців, більша частина з яких, переважна більшість, брала участь у боях з більшовиками на Полтавщині і на Харківщині. От. Тому, коли загони цього більшовика Муравйова почали наступати на Київ, друга група, так, цього більшовицького наступу, коли вони почали наступати на Київ, то виявилося, що столицю нікому і обороняти, крім там кількох сотень студентів та юнкерів. А в цей же час, що цікаво, відбувалися інші історичні події. На півдні України, в тогочасній Катеринославській губернії, а зараз це Запорізька область, в містечку Гуляйполе, місцевий анархіст Нестор Махно, який відкинувся, так би мовити, звільнився з тюрми у Петербурзі, приїхав і організував селянський вільний батальйон для захисту місцевих селян від там, свавілля, бандитів, поміщиків там, і так далі. Цей селянський батальйон в вересні 17-го року налічував лише 70 багнетів, 70 людей. Але місяць за місяцем, завдяки військовому таланту і, головне, політичній програмі Нестора Махно, який був анархістом, а не державником, соціалістом, який казав, що селянин має право на свою землю і беріть землю, обробляйте її, ви нові власники, захищайте. Ну, єдине, що, звісно, він був не анархокапіталістом, а анархосиндикалістом. Здається, у нього був трошки, у нього був не анкапівський, не лібертаріанський погляд, все ж таки на ринок. Але на землю, власність і державу у нього був абсолютно звичайний анархістський. Він вважав державу злом. Він вважав державу злом. І тому до нього потягнулися люди. І за 2 роки селянський батальйон Нестора Махна перетворився на революційну повстанську армію України, яка налічувала 120 тисяч людей. З 70 людей до 120 тисяч бійців виросла за 2 роки. Була озброєна, у неї були в складі кулеметні полки, артилерійські дивізіони, бронепотяги. А найголовніше, що командування відрізнялося децентралізацією, бо Махно довіряв своїм командирам. Ну і вони були дуже, махновці були дуже винахідливими, оскільки крім того, що вони винаходили нову тактику, вони ще винаходили нові типи озброєнь, дуже ефективні на той час. Наприклад, саме махновці винайшли тачанку, відому, яку потім у них запозичили більшовики. Досить ефективний спосіб війни в українських степах, коли кулемет ставиться на воза і можна дуже мобільно і ефективно знищувати ворога. Махновці воювали на 3 фронти, але, на жаль, історія склалася таким чином, що затиснуті з кількох боків, зрештою, вони потерпіли поразку, але увійшли в історію гідно. Про Махна складають пісні, а не про Грушевського і Винниченка, цих невдах української історії, цих державників, патріотів, соціалістів, які зрештою привели Україну до катастрофи, а мали колосальний історичний шанс зробити так, щоб Україна стала вільною, багатою, незалежною країною. Так що ось така історія битви під Крутами, якщо ми сьогодні вже її згадали з нагоди Дня вшанування героїв. Так що сумно те, що близько 500 українських студентів, юних патріотів поклали своє життя за безглуздість, за нікчемність, за неспроможність
Грушевського, Винниченка та інших соціалістів-державників, які тоді стояли на чолі Української Народної Республіки. Ну так подвиг це одних, це завжди Тупість, да. Тупість командирів. Преступність або пройоб інших. Ну, завжди. От я завжди Так виступаю за армію, де не будемо без героїзму. Без героїзму і без подвигів. От не повинно в армії бути місце для подвигу. Не повинно. Це не та робота, це опасна робота, в якій все повинно бути чітко, злагоджено і ризик повинен бути мінімальним. Ну, так воно повинно працювати. Ну, поки що не працює, тому що ну, тут же ж, опять же, якщо недавня історія, ми ж пам'ятаємо, як викорінювалися всі добровольчі рухи в Україні, ще Порошенко просто знищував весь добровольчий рух, приписував їх до військових частин, ну і от Азов залишився, який хоча й був формально в Національній гвардії України, але ж мог якось протриматись. І до речі, до сих пір же ж Азову западну зброю так і не дають. Так, не можна, є пряма заборона. Так що така от фігня. Но тим не менше, український народ показав себе як народ. Ну, хоча немає такої сутності, як народ, а й кожна людина стала боротися індивідуально проти колективізму руського, який зовсім інший. Україна не Росія, як казав Кучма, і от наше щастя, що русські цього до сих пір не розуміють. І не зрозуміють. Так це ж того, що не розуміють не тільки русські, а будь-який державницький апарат у світі. Вон же ж вони все кажуть, Зеленський воював. Ну який Зеленський? Зеленський до цього взагалі не має ніякого відношення. То, що не встиг свалити, от що дивно, як же ж він так залишився. Хоча повинен був. Ну, так вже склалося. Тут зразу питання, чого ви вважаєте, що зелені щось робили за проханням Путіна, а не за проханням Демпартії? Ну, тому що провокували Путіна на напад. Та ніхто не провокував. І прохання Демпартії було не провокувати і не ескалювати. І Байден, ми ж пам'ятаємо виступи Байдена, який казав, що якщо Путін, ти війдеш на полшишечки, то нічого не буде, а якщо серйозно, то буде. Тобто там все було домовлено. І фразу Байдена, яку я повторюю постійно, якою він сказав, що Путін, ти можеш завоювати Україну на рік 5-10, але що потім? От повністю так звучала ця фраза, вона є, всім дають посилання на офіційний сайт Білого дому, де є ця фраза. Ну, дивіться, Дмитро, зараз от ви бачите, що чим більше часу проходить, тим більше вспливає дуже багато шокуючих подробиць початку цієї великої війни, цього великого вторгнення. От, зокрема, відомий американський журналіст Боб Вудворд, це один з авторів публікацій на тему Вотергейтського скандалу, який свого часу долучився до імпічменту. Його публікації, його журналістські розслідування призвели до імпічменту президента Ніксона. Дуже поважна в американському медійному середовищі людина. От Боб Вудворд видав свою книгу «Війна» саме про початок цієї великої російсько-української війни, де один з епізодів красномовно розповідає про те, що Байден пригрозив припиненням постачання українській владі озброєння американського, якщо українці будуть знищувати російські війська, що будуть виходити з Херсона. Тобто в жодному разі не бити по росіянах, які виходитимуть з Херсона, інакше, значить, припинимо постачати вам зброю. Ось така була погроза, виходила від Байдена і Салівана. От про це пише відомий американський журналіст, якому немає підстав довіряти. Так що ще одна, так би мовити, в цю скарбничку фактів, да, ще одна деталь, ще одна історія, яка підтверджує, що Байден, власне, частина цієї світової бюрократії, яка зацікавлена в тому, щоб Росія була, щоб вона існувала в нинішньому вигляді, щоб з нею можна було торгувати, домовлятися.
Ну, звісно, за спиною в України в тому числі, бо ми ж пам'ятаємо, скільки було цих фактів. Замахалися політологи обговорювати в 22-му, в 23-му році цю чолночну дипломатію Салівана Бьорнса, які постійно то з Патрушевим, то з Наришкіним зустрічалися за спиною в Україні. Значить, Блінкен і Байден розповідали нам про непохитну підтримку України і про те, що їх питали: так Україна має виграти, Україна не має програти. Ви ж пам'ятаєте цю історію? Так скажіть, ви хочете перемоги України? Ми не хочемо Україні поразки. Все не могли з себе вичавити те, що Україна має перемогти Росію. Все ніяк же ж байденівці не могли цього сказати, наважитись. Так що і багато чого. Як то кажуть, Дмитро, бережіть очі, ще стільки доведеться всього побачити. Ну, ми з Володимиром Золотарьовим почали наші військові стрими під час війни у березні 22-го року. І ще тоді казали, що задача американців не дати програти Росії. Це було очевидно вже з перших днів. І я впевнений, що і те, що випустили росіян з Київської області, це теж з Заходу був пресінг і обіцянки зброї. Те, що в Харкові зупинили наступ, були обіцянки зброї. Сказали, ви зупиняйтесь, ми вам даємо зброю. Ви ж пам'ятаєте, коли ви ж самі приймали участь у Харківській, коли видавлювали росіяни з Харківської області. А потім раптом все зупинилося. А потім все зупинилося. Приїхали там і Джонсон мотався сюди, і американці, і все зупинилося. Ну, і очевидно, що сказали, що зупиняйтесь, ми вам дамо зброю. Тому що до цього розмов про зброю зовсім не було. У нас були джавеліни і стінгери, все. Більше ж нічого не було. Воювали тим, що є. І от. Ну і з Херсоном теж. І таких случаїв вже дуже багато в цій війні. А я, знаєте вам, що коли буквально пару тижнів тому прочитав цю історію Вудворта про те, як нас американці злили під Херсоном, можна так сказати, в Росії врятували російське угрупування, це дали йому вийти. Я згадав історію, пам'ятаєте, Дмитро, ще 2014 року, здається, червня місяця, коли Гіркіну дали можливість вийти зі Слов'янська. Байден тоді був віце-президентом при Обамі президентові. Я не знаю, чи вирішувалося це питання, щоб Гіркін вислизнув зі своїми бандитами-терористами зі Слов'янська, чи воно вирішувалося на рівні Байдена-Обами, не знаю. Але як мінімум на рівні Порошенка точно вирішилося. І до чого це призвело? Гіркінці, вся його шоблаця терористів, вона вискочила зі Слов'янська, їй дали вийти, не знищили її. І вони приїхали в Донецьк, там окопалися, і ми втратили місто. Після цього вже було зрозуміло, що якщо вони закріпились в місті, їм надійшла підмога. На міські бої тоді не наважився Муженко, тоді начальник Генерального штабу Збройних сил. Збройні сили почали займати позиції аж біля Мар'їнки Трудівських, біля Донецька, і Донецьк ми втратили. От саме тоді. Так само, як тепер з'ясувалося, втратили і Херсон, і частину Луганщини, яку можна було звільнити одразу там після того, як Харківщину звільнили. Всі ці договорняки, політичні розклади за спиною українських громадян, і тепер ми втратили і території, що найгірше те, що втратили багато людей через спробу. А потім же, розумієте, в 23-му році ми звільняли те, що було втрачено через ці договорняки, і поклали багато людей в цьому контрнаступі невдало. На превеликий жаль. Ось яка ціна цих політичних договорняків, політиків, державників, цих загибель багатьох простих людей. У нас сьогодні такий історичний екскурс, да. Можна ж згадувати і Крим, коли Обама дзвонив і казав, ні в коєму разі не починати чинити спротив. Не ескаліруйте, ми все вирішимо. Ми пам'ятаємо цю історію, і як тут посол США бігав, тут було багато. Ми так з вами, знаєте, ми з вами так дійдемо в цих спогадах до
виступу Джорджа Буша старшого, який в кінці існування Радянського Союзу, виступаючи у Верховній Раді Української РСР, закликав, значить, українських депутатів того українського комуністичного парламенту не вимагати незалежності, бо боявся розвалу Радянського Союзу. Так що завжди за спиною. Я абсолютно погоджуюсь, там Володимир Золотарьов написав дуже правильний пост днями у Фейсбуці про оці так звані великі держави і великодержавницькі розклади у світі, куди ми не потрапляємо. Ну, ідея посту, я раджу нашим глядачам зайти підписатися на сторінку Володимира Золотарьова і знайти цей пост, почитати. Ідея посту полягає в наступному: ворон ворону око не виклює. Так звані ці великі ядерні держави, там Сполучені Штати, Великобританія, Франція, Росія і Китай між собою завжди домовляться за рахунок нашого інтересу. Вони нас завжди здадуть, кинуть, як тільки буде можливість. І Сполучені Штати це регулярно робили, ми ж знаємо прекрасно. Подивитись хоча б там на той самий Афганістан або на курдів. Як тільки інтерес змінився, то все, своїх союзників одразу зраджували і все, кидали просто на призволяще. Так що... Да. Ми з Золотарьовим цю тему обговорювали вже декілька разів, і в суботу знову до неї повернемось, тому що це така ярка ілюстрація того, як працює держава, і як є клуб великих, які вважають, що можуть вирішувати долю всіх інших. От ця от ігра в геополітику. Взагалі, людину, котра придумала геополітику, треба повісити. В неї є окреме місце у пеклі, і його б треба було повісити десь, не знаю, на дері за ногу. Тому що, ну реально, нема спільних інтересів, там, як кажуть, американський інтерес, там, і кажуть, США там бажає тогось, там, Китай бажає тогось, Росія бажає тогось. Ну як може бажати там мільярд китайців? В них нема спільного бажання, ну нема. І у 80 мільйонів росіян нема спільного бажання, і у 140 мільйонів, там 340 мільйонів американців. Ну нема. Є бажання у людей, які є важливі впливи, чиї прикази можуть. І таким чином вирішувати свої малесенькі проблеми. Ось що печально. Люди вирішують свої малесенькі проблеми, а страдають мільйони по всьому світу. Ну ладно, давайте, це у нас такий сьогодні історичний екскурс. А на цього тижня ж призначили, сьогодні був представлений Драпати у якості командира ОСУ Хортиця, і він же ж залишився командувачем сухопутних військ. Що кажуть військові з цього приводу, яке відношення до Драпатова у військах? Вам відомо щось? Дивіться, Драпатова особисто поважають за те, що він все ж таки бойовий командир. І починаючи з 2014 року на війні і не відсиджувався в штабах, що він все ж таки береже людей і людина компетентна та професійна, робить ставку не на м'ясо, не на автомат лопати, а все ж таки на ефективність полю бою, на розум і на зброю, ось його ставка. Але проблема в тому, що Драпати людина теж залежна. І у головнокомандувача Збройних сил Сирського у нього дуже багато можливостей Драпатого, так би мовити, знешкодити і всіляко паралізувати його роботу і успішне командування, тому що Сирський, так між нами, це не таємниця, в принципі, в військовому середовищі, Сирський Драпатова вважає своїм конкурентом і суперником. Бо десь близько півроку тому, ще до Курської, більше ніж півроку тому, місяців 8-9 тому, коли пішли там чутки про те, що Сирського таки будуть знімати, то тоді в цих чутках
виринало ім'я нового можливого головнокомандувача, яким міг бути Драпатий. Але Сирський тоді на посаді втримався, але я думаю, що злість на Драпатого затаїв. Тому, власне кажучи, Драпатові було після ефективного командування ОТУ Луганськ, тобто Луганський і Харківський напрямок, де йому вдалося зупинити просування росіян під Вовчанськом, просування, яке сталося, до речі, не через його вину, а через провину бригадного генерала Галушкіна, теж там одного з друзів Сирського. Сирський, який любить керувати в ручному режимі всіма частинами і підрозділами аж ледь до конкретної роти чи батальйону, Сирський, очевидно, зрозумів, що Драпатий йому дуже заважає своєю незалежністю, своїм поглядом і своїм, передусім, професійним ставленням до ведення війни, яке полягає, ще раз кажу, не в тому, щоб воювати м'ясом, а в тому, щоб воювати головою. Тому, власне, Сирський був ініціатором того, що Драпатого забрали з фронту кілька місяців тому, перевели на посаду командувача сухопутних військ, де він мав начебто опікуватися реформою сухопутки і, типу, в тому числі мобілізацію. Там серед військових тоді виникло обурення, що бойового генерала забирають з фронту, де він міг би бути дуже ефективний, але для Сирського це теж було ефективним рішенням, тому що він усував конкурента, фактично відправляючи його на заслання на цю тилову посаду командувача сухопутних військ. Зараз, коли ситуація дійшла до ручки на Донецькому напрямку, за який відповідає оперативно-стратегічне групування військ Хортиця, то тоді кинулося, в армії, я скажу чесно, я сам в таких ситуаціях опинявся, коли тебе переводять там в новий підрозділ. Ти приходиш і дивишся, ця людина, чим вона займається, хрен його зрозумієш. А ця людина теж не зрозуміла, чим займається. Так, та. І виходить, що реально бойові завдання виконує, в кращому разі, 30-40% людей, а інші просто там числяться і створюють видимість якоїсь діяльності. Бо виявляється, що це друг, там, умовно кажучи, командира бригади, це там однокурсник якогось там начальника штабу, там і так далі. Але тебе переводять в цей підрозділ, бо і роботу ж хтось має робити. Тобто частина людей, на яких все і тримається, які виконують найскладніші завдання. Так само і з Драпатим. Тобто серед нашого генералітету дуже-дуже багато людей, які не тямлять у тому, що таке сучасна війна, що таке сучасне військо, як ефективно знищувати ворога. Але, тим не менше, вони якісь там друзі, однокурсники, однокласники, там куми, свати, брати, там Сирського, Баргилевича, начальника штабу, там, і так далі. Але хтось же має роботу робити, і це, зокрема, генерал Драпатий, якого кинули на цю найскладнішу ділянку, якого друзі Сирського, зокрема генерал Луценко, просто цей Покровський, Курахівський напрямок, просто угробили своїм дебільним командуванням, своїм низьким професіоналізмом, своїм цим втручанням у бойову роботу командирів на місцях, своїм абсолютно таким принизливим ставленням до людей, до офіцерів і до солдатів. Ситуацію угробили так, що ви бачите, що росіянам залишилося кілька кілометрів вже до Дніпропетровської області, що Курахово ми втратили, Вугледар ми втратили, Велику Новосілку ми втратили, Покровськ під великим питанням, тому що по Покровську ви бачите, яка ситуація. Росіяни розуміють, що місто велике, штурмувати його у них просто немає стільки резервів, тому вони вирішили місто просто, як ми з Херсоном робили, так, свого часу, як це робили Збройні сили, місто просто оточувати з тим, щоб обрізати логістику з усіх боків, обрізати шляхи сполучення і постачання. Тому в якості пожежника Драпатого на осу в Хортицю і кинули.
Будемо сподіватися, що він цю ситуацію вирулить, але ситуація дуже важка, дуже запущена, тому що, знаєте, є таке поняття, коли кількість починає переростати в якість. От я на цьому тижні написав, пару днів тому написав, не знаю, чи ви бачили, чи ні, в Фейсбуці і в Телеграмі пост про мобілізацію. Чому мобілізація, як спосіб комплектування війська, нас доведе до катастрофи? Чому вона нас погубить? Ну, коротко, раджу всім зайти почитати, там уже щось близько 3,5 тисяч, 3600 поширень цього посту. Він особливо, що мені приємно, зайшов військовим, бо я бачу людей, які воюють дуже давно, які лайкають цей пост, тобто у нас з ними думки збігаються, це значить, що я не помилився. Коротко, суть мого посту, який я раджу почитати, полягає в тому, що невмотивований боєць не здатен бути ефективним на полі бою. Якщо солдат бусифікований, принижений, заляканий, він або втече, або зіп'ється, або одразу загине. А потім ми ще й маємо виплатити 15 мільйонів гривень його родині. Так навіщо нам така армія рабів, мобілізованих, бусифікованих? Ну, навіщо? Відповідь є. Це цілком влаштовує нашу владу, нашу політичну еліту, нашу державу. Бо держава в тобі бачить лише ресурс. В мирний час вона тебе грабує, у військовий час ти маєш віддати за державу, тобто за наш правлячий політичний клас, віддати життя. Ну і там я пропоную різні шляхи, як цю ситуацію змінити, зокрема, лібертаріанський спосіб комплектування війська, коли армія професійна, добровільна, контрактна, залучаються приватні військові компанії, страхові компанії також отримують великий ринок страхування військових ризиків там і так далі. Ну, я детально про це поясню. На цьому зупинятись не буду, то ще раз раджу почитати. В Фейсбуці цей пост легко знаходиться, та вже і багато новинних сайтів передрукували. Пост називається «Катастрофа мобілізації». І ось, Дмитро, ми фактично до цієї катастрофи вже наближаємося. І те, що генерала Драпатова кинули на Донецький напрямок, це значить, що справді вже реально катастрофа, бо вона насувається, бо у нас вже починається те, що, я б сказав би, ну, потроху колапс оборони. Бо ми пам'ятаємо, як місяць тому був гучний скандал зі 155-ю окремою механізованою бригадою Анна Київська, в якій 1300 людей, третина штатного складу бригади пішла в СЗЧ. Третина дезертирів від штату бригади. Це ж, блін, абсурд просто. Як можна так воювати? А чому ми так воюємо? А тому, що цих людей на вулицях наловили ТЦКшники, погрозами, приниженням запхали їх спочатку в учебку, там вони чимось займались, потім частина втекла у Франції на навчаннях, бо з'явився шанс цій державі махнути, помахати ручкою. Потім, коли вони повернулися з Франції і їх кинули під Покровськ, бригада просто почала сипатись. Сотнями почалися відмови, СЗЧ, дезертирство. І, на жаль, на цьому не зупинилося, тому що ось буквально на цьому тижні стало відомо, що така ж історія зі 157-ю окремою механізованою бригадою, яка теж починає сипатись, там теж сотнями СЗЧ, відмови, безвісті зникли. Та ж сама історія, бригада на тому ж Покровському напрямку, і це ті ж самі 150-ті новостворені бригади, про проблему з якими я говорив теж минулого разу. Навіщо Генеральний штаб створює ці нові бригади замість того, щоб комплектувати досвідчені старі бригади? Я розповідав, в чому інтерес військових чиновників наших вищого командування, їхній шкурний інтерес. І ось ми пожинаємо плоди, наслідки. І в підсумку, коли у нас палає будівля, у нас один драпатий бігає з вогнегасником. Ну, чи можна хмарочос загасити одним вогнегасником? Ні, не можна. Чи щось змінить його призначення? Ні, нічого не змінить, бо я думаю, що це переставляння ліжок в борделі, коли треба
косметичним і не капітальним ремонтом в борделі треба займатися. Його треба під ноль зносити і будувати нову сучасну будівлю бізнес-центру там чи казарми, чого ви там не як це не назвіть. От, бо за ефективність війська відповідає не генерал Драпатий, командувач ОСУ. За ефективність, боєздатність війська відповідають дві людини, передусім Зеленський і Сирський. А вони в стилі, ну, знаєте, як казав Альберт Ейнштейн, робити одне й те саме і сподіватись на інший результат – це справжнє божевілля. І от ми, що називається, наша влада за принципом «будем позоритися до кінця». Буквально от вчора я записав відео про це. Вчора представник президента у Верховній Раді Веніславський, там є такий народний депутат Веніславський, який представляє Зеленського у Верховній Раді, він постійно, значить, на ефірах і дає коментарі, інтерв'ю в цьому в мілітарі стилі, такому, знаєте, у військових сорочках кольору олива. Хоча він на війні ніколи не був. Теж мені, хунта, розумієте, наша. От. Веніславський, даючи вчора інтерв'ю агентству Уніан, сказав, що війна – це надовго, миру не буде, мобілізація триватиме, і послаблень не чекайте мобілізації. От так от, розумієте? Ось така відповідь. А що це значить? Це значить, що наша влада вирішила позоритися до кінця, як то кажуть. Якщо вони і далі будуть займатися бусифікацією, якщо вони і далі будуть берегти весь цей генералітет, який, по суті, є пострадянським, тобто, якщо ми будемо будувати так само радянську армію, то за Покровськом що далі буде? За Покровськом буде Павлоград, уже Дніпропетровської області. До Куп'янська кацапам залишилося недалеко, бо вони зараз уже зайняли ті позиції, які мій батальйон 2 роки тримав біля Дворічної. Поки хлопців не перекинули на інший напрямок. Уже з півночі Куп'янська нависають орки. Тому, що ще, Лиман під загрозою, розумієте? Далі, вже Торецьк взяли, Часів Яр там уже трошки залишилось. Ось будемо втрачати і далі, тому що наша влада все продовжує робити ту саму фігню, цим державницьким способом управляти армією, коли я начальник, ти дурак, коли командири не несуть ніякої відповідальності, коли з принижених, заляканих чоловіків, фактично з рабів змушують воювати за свободу. Я вже тут повторюватись. Починаю, може там є якісь цікаві змістовні питання у глядачів. Да. У нас держава ж не вміє, не тільки у нас. Завжди держава всюди не може. Для держави вільна людина, а ще зі зброєю гораздо страшніше, ніж інша держава, хоч агресивна. Абсолютно. Дивіться. Один державник з іншим завжди домовляться. І поділять, у крайньому випадку скажуть, от Зеленський, ось тобі кусочок у Львові, будеш там керувати. От там і буде Україна. А тільки не пускай людей зі зброєю вільних. Так воно і працює. А приватні компанії, так це ж взагалі. І тут, до речі, є питання. Може Дмитро Гнап, як журналіст, розкопає тему з приватними військовими компаніями, яким Офіс президента відмовив в контракті на участь у війні з Московією? Тут і копати нічого не треба. Вон, подивіться, Семен Семенченко, якому свого часу спочатку доручили створювати військову компанію, він її почав створювати, а потім його взяли і кинули в СІЗО, що Офіс президента перелякався, що він буде там занадто незалежний, бо вони ж, наш цей правлячий клас, він же ж панічно боїться незалежних від них людей зі зброєю. Тому швиденько одного з перших засновників ініціаторів створення успішної приватної військової компанії закрили в СІЗО. От його тільки там нещодавно під домашній арешт, тільки пару місяців тому випустили, здається. Ось вам і історія про те, як
А все ж було погоджено з Офісом президента, наскільки я знаю, там в 19-му чи в 20-му році. В 20-му році сказали, вперед, класна ініціатива, приватні військові компанії. Це те, що нам треба. А потім вони страшенно перелякалися, тому що, ще раз кажу, я в цьому однозначно сам переконався там рік тому, коли що з державою не можна ні про що домовлятися. Вона тебе завжди кине. Будемо так цензурно висловлюватись, кине, намахає. Востаннє в цьому переконався рік тому, коли там депутати, і навіть Зеленський, я підняв його інтерв'ю якраз 29 січня, Дмитро, 29 січня 24-го року, і рівно рік тому, він давав інтерв'ю німецькому телеканалу АРД, я про це відео записав на своєму YouTube-каналі, і сказав Зеленський, що, по-перше, він засуджує бусифікацію. Це неподобство, у нас же ж діджиталізація, Зараз ми будемо повістки відправляти на смартфони. Яка ще бусифікація? Це ганьба, не мають воєнкоми ловити людей на вулиці. А по-друге, він сказав, що, звісно, зараз ми будемо приймати закон про посилення мобілізації, але яке може бути посилення мобілізації без демобілізації? Типу, військовим треба дати можливість звільнятись. Я за демобілізацію. Але потім, як виявилося, буквально там через місяць, через два вийшов представник Генштабу чи міністр оборони на той час, і сказав, що хлопці, забудьте за демобілізацію військові, воюйте до кінця, до переможного. Може рік, може 3, може 10. Але ви тут уже отримали квиток в один кінець і змиріться з цим. Демобілізації не буде. Всі військові почали обурювати в соцмережах. Як же так? Зеленський казав, Безугла казала, хто ще? Стефанчук казав. Всі казали, буде демобілізація. Не буде, не на часі сказали. Так само і тут з цими приватними військовими компаніями. Бачите, людина почала створювати приватну військову компанію, і все ж наче було погоджено з державою. А потім, не на часі, чувак, а тебе ми закриємо, щоб ти там, не дай Боже, ще не підняв тут збройний заколот і не влаштував військовий переворот. Бо наша влада цього панічно боїться. Панічно. Саме тому і Залужного відправили подалі. Саме тому справа генералів, так. Academy так, Blackwater так, але наші сказали, ні, ми тут самі якось, знаєте, все ж таки. Та і грошей же ж немає платити, це ж, серйозні люди, американські, британські ПВК, аж багато грошей, тут ви ж бачите, у нас пенсіонери, тут прокурорам пенсії потрібні, поліціянти вже давно їм не підвищували зарплату. Нема грошей, щоб платити американським ПВК. Те, що вони ефективніші за 10 наших бригад одночасно, про це ж ви що? Як? Про це ж не можна говорити. Цим же бригадам треба виконувати конституційний обов'язок. Та моя жизнь безплатна. Так. І 10 років тому Сирський нещодавно давав інтерв'ю, хвалився Дебальцівською операцією, про те, що це була дуже потужна, переможна, виявляється, операція, бо він нею командував тоді. А по суті, ми там втратили кілька батальйонів просто загиблими, зниклими безвісти через те, що знову оця ж радянська звичка наших генералів і Сирського, зокрема, цей наказ ні кроку назад. Так що ця ганебна і дуже сумна історія, яка називається Дебальцівський котел, куди в оточення потрапили
наші військові з кількох бригад. Тепер уже, от бачите, ну, знову ж таки, з вини політичного цього нашого командування. В той час Порошенко саме домовлявся про умови Мінська. Якраз про умови Мінська. Тому, значить, стояти до кінця, поки Порошенко там на саміті в Парижі не домовиться про умови Мінська. А стояти до кінця, це виявилося ціною життя близько 1000 українських воїнів, які тоді загинули або зникли безвісти в тому Дебальцевському котлі. Так що... Так воно і буває. Так, я вибачаю, що інколи забуваю включати свій мікрофон, тому що не хочеться, щоб був звук на фоні, то в мене собака бігає і не дозволяє. Тому інколи мої світлі мислі не доходять до зрителей. Вибачте, зрителі. Головне, щоб гостя було слышно. Ну що, тут є ще питаннячко до вас таке. Так. У Дмитра чудова українська. Цікаво, яким чином доля занесла його у Донецьк. Я сам звідти. Дякую. Спрашує наш постійний глядач. Дякую за запитання. Все дуже просто. Воно, до речі, відповідь на це питання, вона пов'язана з тим, чому я опинився саме в 3-й танковій бригаді. А річ у тім, що мій батько, він сам родом з Хмельниччини. І коли він був молодий, йому було 20 чи 21 рік, він, якраз були 70-ті роки в Радянському Союзі, всі ці молодіжні стройки, Дмитро, ви ж напевно пам'ятаєте, да? От. Мій батько поїхав, значить, в місто Донецьк на одну з цих молодіжних ударних строєк. От, на це будівництво, і де познайомився з моєю мамою, і в Донецьку він залишився. От, там же я тоді народився, і, ну, враховуючи те, що все ж таки батько у мене був патріотично налаштований родом з Західної України, якось так от мені прищепилася любов до української мови. Тим більше, якщо з розваг тоді у 80-х роках особливо так нічого не було смартфонів, ігрових там приставок і так далі, я ходив в книжковий магазин по дорозі зі школи, і в книжковому магазині завжди було дуже багато різних книг саме українською мовою. На Донбасі їх просто ніхто не хотів купувати. А я купував, тим більше коштували вони недорого. От, так вдалося вивчити українську. А потім уже, коли я став журналістом в Донецьку і досить швидко переїхав в Київ працювати на новоствореному тоді телеканалі СТБ, от, вже працював в Києві. Ну, а як розпочалася Велика війна 24 лютого 22 року, то родину я вивіз туди, на батьківщину своїх предків, в Хмельниччину, на Хмельниччину 24 лютого, а на ранок 25 лютого, на наступний день після вторгнення, поїхав в найближчий, а це саме міський, Хмельницький ТЦК, де мені запропонували як офіцеру йти в 3-ю окрему танкову бригаду. Ну, а далі ви все знаєте, тут уже, що називається, дивіться пункт перший. Дивіться, що було раніше. Так. Ну що, годину ми так непомітно проговорили. Я думаю, що можна закруглятись. Хоча питання ще залишилось. Ну, ми наступного тижня поговоримо. Раз. Так, і є питання таке. Просят спросить. Если вас пригласят к Юрию Дашевскому в Нью-Йоркскую студию, придете на стрим? Я не знаю, хто це, бо, знаєте, через війну пропустив виникнення цілої плеяди блогерів, лідерів думок. Там Любарський з'явився, я про нього нічого не чув. Ну, зараз пару стрімів подивився. Хто такий Дашевський, не знаю, але я відкритий до того, щоб обговорювати ідеї свободи і лібертаріанський спосіб реформування Збройних сил. Так що, заради Бога, запрошуйте із задоволенням.
Так що чекайте у Нью-Йорку. Так, кількість глядачів. Можемо повторити. Да, нехай задають питання і ще раз і на Нью-Йорк. Так. Ну, нас дивляться не тільки в Нью-Йорку, нас дивляться і в Аргентині, і в Германії. У нас тут глядачі з всього світу. Ну що ж, тоді велике дякую. Сьогодні будемо закінчувати. І наступного тижня, у середу, продовжимо, бо питання і історичних, і практичних в нас ще багато. А інформації з фронту зараз мало, тому що якось такий шум про перемовини, про якийсь мир, там і ще про щось. А про фронт якось уходить на задній план, хоча там ситуація, як ми розуміємо, особливо під Покровськом, дуже-дуже важка. Саме так. І про це ми поговоримо, і про інші фронти теж наступного разу і поговоримо. Все, дякую велике, Дмитро. Дякую вам. хто нас дивився. І до зустрічі з Дмитром ровно наступного тижня, теж о 19:00. А у п'ятницю, у суботу, традиційно вечором Рачинський і в суботу Золотарьов. Так що не перемикайтесь, буде цікаво. Все, до побачення. Дякую, щасливо, щасливо.